серпень 2014-го Степанівку, де стоїть 30-та окрема механізована бригада, впродовж кількох днів буквально поливають артвогнем і руйнують російськими градами. За розірваною лінією оборони просто неба залишаються тіла десятків вбитих. За ними керівництво штабу відправляє групу на чолі з розвідником Іваном Без'язиковим. Невдовзі усі троє потраплять до рук чеченських найманців. Полковника звільнять за 23 місяці полону в результаті фахово проведеної спецоперації. Його назвуть героєм, а невдовзі затримують за підозрою державній зраді. Отож, хто він? Зрадник чи небажаний свідок? Ви дивитеся службу порятунку. Добрий вечір. 2 роки сподівань і сумнівів рідних завершилися блискавичним звільненням. Операція, яку було проведено із залученням, в першу чергу, Служби безпеки України. Один на один із ворогом, у чому звинувачують полковника, інші полонені. Капітан особового діла Сьома, він мені прекрасно розказав, хто такий Без'язиков. Викриття спецслужб, уривки телефонних розмов як один із доказів зради. Лінія захисту, у чому підозрюють та на чому наполягають ті, хто у зраду полковника не вірить. Як можна совершити державну зраду, сидя в підвалі? Ми зустрілися із Маргаритою, щойно завершилося її побачення у слідчому ізоляторі із чоловіком. Жінка не приховує свого обурення тим, що після полону він знову опинився у неволі. Добитися його арешту вдалося прокурорам. Вони, мовляв, переконали суд у тому, що мають неспростовні докази зради Без'язиковим присязі. Її самі дорікають спілкуванням із терористами, зокрема з Едуардом Басуріним, речником так званого військового командування самопроголошеної ДНР. Маргарита переконує, той дзвінок був кроком відчаю. Зателефонувала йому, коли знайшла підтвердження своїм сумнівам. Говорить, звільнення Без'язикова не хотів хтось із високих чинів воєнного відомства. Виділа, судя по тому, як вони хочуть забирати, як обстрілювали квадрат, з яким вони виїхали. Когда они выехали на эти переговоры, обстреливался квадрат. И он обстреливался с нашей украинской стороны. Муж позвонил, попросил прекратить стрельбу. Она прекратилась, через 15 минут опять возобновилась. И Валера так предполагал, покойный. Вот его сейчас нет, очень жаль. Он как свидетель был бы просто вот, ну, что их специально туда отправили, потому что, ну, как он считал, хотели убить моего мужа. Такое чувство, что вот кто-то там сотрудничал, кто здесь сотрудничал с теми, кто там. На свидании мне сказали, что очень больно и обидно, что когда он был там, это он воспринимал как должное. Ну, это родина, он ее пошел защищать, он офицер, он знал, что такое может быть. Из моего мужа вот удобно сделать боевика. Ну, это связано с этим малазийским Боингом. Жінка шокує тим, що згадка про збитий терористами Боїнг за місяць до подій у Степанівці, а відтак і полону чоловіка, зовсім не плід її хворої уяви. Переконує, вона на власні вуха чула, слідчі вимагають від Івана розповісти про фінансові операції тих, хто поцілив в авіалайнер, повідомити подробиці життя бойовиків, які, каже, її чоловік просто не знає. Показання моєго мужа, як... Как вам сказать, как пленного, они неинтересны, потому что, ну что такое пленный? Что-то услышал, что-то не услышал, да кто там при нем будет какие-то серьезные вопросы решать? А вот когда это боевик, о, это другое дело, да, это, ну, совсем другое, да, то есть это боевик, который говорит, да, я знаю, там, как он сбивал, я слышал, он мне рассказывал, там, ну что-то такое, да, вот. Но это хорошая говорящая голова, которая, это прямой свидетель, который будет говорить, что вот, я знаю, я ж з ними там був. Це ж мої ж всі ж коріша. Виявляється, у полоні Без'язикова тримали бандити ватажком, яких був Хмурий. Це позивний офіцера російського розвідуправління, якого українські спецслужби ототожнюють із тим, хто привіз російський БУК на схід невдовзі після вторгнення окупантів на український півострів. 3 роки тому полковник Без'язиков відбув до перших кордонів оборони. Мовляв, там у нього виник конфлікт із керівництвом, який заглибився, щойно він потрапив у сектор Д. Щоправда, нам знайти такому підтвердження не вдалося. Стояв вопрос тоді, яку розморожувати техніку. І полковник тоді настояв Без'язиков, що треба розморожувати техніку гусеничну, тому що буде працювати російська артилерія. І будуть просто з, при артобстрілі все, що колесне, воно уничтожується моментально. В серпні 14-го впродовж кількох діб російські найманці ведуть масований
планований артобстріл Степанівки, яку зайняли українські війська. На перемовини з бойовиками задля того, аби забрати тіла десятків загиблих, відправляють групу на чолі з розвідником Іваном Безязиковим. Це був не приказ, а просьба начальника штабу Ромигайла, тому що відмовилися йти замполіти, люди, які повинні були йти. В общем, всі відмовилися. Він, старший цієї групи, був майор Шмигельський, нині покойний, погиб, на нього наїхала машина. І третій Євгеній Мандажи. Вони пішли під білим флагом забирати убитих, ранених. Вони договорились там з якимись козаками, і коли вони відходили вже назад, їх схватили чеченці. Їхав він через блокпост, який мав бути закріплений за українськими військами, але коли він туди приїхав, виявилося, що військовослужбовці, які мали тримати цей блокпост, це, наскільки я розумію, 5-й батальйон Прикарпаття. Вони вже звідти дезертували і захопили не лише його, там захопили його групу і захопили там ще групу батальйону «Горень». Всього 8 військовослужбовців. Їм довелося пережити нещадні катування, розповідає Маргарита. Говорить у найменших подробицях про перші дні полону. Їй розповіли звільнені у грудні 14-го Валерій і Євген. Сліди знущань залишилися, каже, і на тілі чоловіка. Самий молодий був з них парень, підчинений моєму мужу. Він не витримав питок і розказав, що серед них старший начальник розвідки, полковник. После этого они пришли к Валерии Шмигельскому, к моему мужу, и спросили, кто из вас полковник, начальник разведки. Ну, муж понял, что Женя не смог, не выдержал, и сразу сознался, что это он. Двоих там держали в какой-то яме, ну, били, естественно, пытали, там искали какой-то жучок на моем муже, из-за этого у него и взорвалась вся форма, то есть ее фактически не было. Как таковой он был в одних лохмотьях. Под утро их вытащили с этой, значит, ямы. Один из кадыровцев достал вот такой вот нож и попытался отрезать голову им по очереди, полковнику и Валере. Их загрузили в автобус и повезли в Донецк. И полковник говорит, что он запомнил, по-моему, там 3 или 4 блокпоста. Валера рассказывал, что он на четвертом тоже потерял сознание. То есть проезжаю блокпосты, бойовики останавливаются, говорили, кто хочет укропского полковника и укропского майора попытать. Чи знайшли підтвердження таким фактам спецслужби, зокрема військова розвідка, нам невідомо. Тривалий час, розповідає Ярослав Тинченко, полковника чомусь взагалі вважали зниклим безвісти. І ще однією загадкою, каже, є місце, де бойовики його переховували. Без язиків тривалий час навіть не фігурував у списках полонених, тому що його ніхто не позиціонував як полоненого з тієї сторони. Тобто, взагалі, про те, що Безязикова, ну, треба позиціонувати як полоненого, про це тривалий час мова не йшла. Він був у списках зниклих безвісті. Всі живі, підтверджені живі полонені, вони утримуються в одному конкретному місці. Без язиків там не утримувався ніколи. Ні про яких інших полонених, які б утримувалися десь в іншому місці, достоменно жодних даних немає об'єктивних. Василь Вовк, на той час головний слідчий Служби безпеки України, щодня зустрічався із рідними, як сам говорить, заручників, терористів, а не полонених. Каже, у нього не викликає жодних сумнівів бажання терористів використати захоплений ними трофей по максимуму. Вони хотіли його використати якомога в більшій ступені в плані визволення своїх соратників, так би мовити, які знаходились у нас в СІЗО, як підозрювані у вчиненні так званих сепаратистських терористичних злочинів. Отримати інформацію про Безязикова, розповідає Олег Вірімієнко, не вдалося, навіть залучивши міжнародні організації. Про те, що полковника ізолювали від решти захоплених, дізналися лише після звільнення учасників ганебного дійства, влаштованого сепаратистами у Донецьку. Вони бачили його там останній раз. Тобто його бойовики видернули. Він теж должен був йти на параді. Його взяли за шкірку і куди-то поволокли. Це було перед всім строєм. От всіх, хто був на параді, 54 чоловіка, всі це бачили. 53 вернули на підвал Донецького СБУ, де вони сиділи до
момента так называемого большого обмена, который произвело тогда профессиональные переговорщики из СБУ. Обличчя цього чоловіка теж є на відео телефоном. Він розповів нам, наказ вивести полковника зі строю віддав бойовик із позивним 63-й. Що сталося із Без'язиковим, далі не знає, а у його зраду, каже, не вірить. Він був дуже збитий. Це людина, яка підтримувала нас, коли нас взяли до житла. Людина, яка підтримувала бійців, не могла просто піти служити на чужій стороні. Просто тупо не могла. Ми шукали людей, які його могли бачити. Його фактично не бачив майже ніхто. Це тільки цей Валера Шмігельський десь там прошмигнув, побачив один раз. Ну і ті, котрі зараз свідчать. Невдовзі після Іловайської трагедії, де загинули сотні українських вояків, сепаратисти вперше опублікують інформацію про захопленого полковника розвідки Івана Без'язикова, який, мовляв, видав їм стратегічно важливу інформацію. Начальник розвідки 8-го корпусу широко відкрив глаза на стратегічну ситуацію. І, звісно, оце... Ця цитата, яка є в інтернеті, яку можна знайти на сепаратистських сайтах, вона, звісно, викликає питання. А що ж він таке їм наговорив? Або, ну, в принципі, яку він їм інформацію міг надати, яка б їм відкрила широко глаза. У ту мить Без'язиков ніякою ексклюзивною інформацією не володів. Але навіть генерали Муженко і Хомчак не розуміли всього, що склалося в зоні проведення антитерористичної операції. Без'язиков, а то мить там був полковник, може там у сотні, там на сотому місці по розумінню ситуації. Іван вперше вийшов на зв'язок у переддень нового 2015-го. Зателефонував матері. З ним невдовзі вдалося поговорити і Маргариті. Каже, чоловік заборонив надавати зразки ДНК дітей і нічого не розповів про себе. З номером мобільного, єдиною зачіпкою, яка би вказала місце його знаходження, жінка самостійно пройшла шлях від слідчого до суду. Каже, саме тоді зрозуміла, звільняти Без'язикова не поспішають. Когда ушел с посады Вовк, не знаю, что там произошло, но в общем он ушел с этой занимаемой должности, вот тогда я поняла, что звонить просто некому. Через, по-моему, то ли 16, то ли 17 дней был суд, по которому разрешили прослушать, там, проверить номер, с которого мой муж, ну, звонил. Я вообще не могу понять, как так можно, то сейчас мне там рассказывают, да, там по телевизору крутят разговоры, вот мы там прослушиваем. У липні 2016-го Ірина Геращенко розповіла про звільнення Івана Без'язикова в результаті проведеної операції. Ми щоразу подавали на мінські групи запити до іншої сторони, до ОРДО, з вимогою надати нам інформацію про місцезнаходження Івана Без'язикова. Взагалі не підтверджувала, що він у них є, надавала недостовірну інформацію. Ну, багато там було деталей, нюансів, в які нехай залишається поки що за кадром. Наприкінці грудня минулого року ми дізналися його місце знаходження. Було проведено із залученням в першу чергу Служби безпеки України. Яким чином його звільнили з полону? Ось для мене особисто це загадка. Обмін є обмін. Якщо його міняють на когось, то його можуть міняти або на живих людей, ну або на щось. Наприклад, на гроші. Ціна цього обміну ніде не озвучена. Вже тепер Маргарита розповіла нам про те, що насправді місце зустрічі з чоловіком їй назвав Олег Кутенко. Телефоном волонтер групи «Патріот» виклав свою версію звільнення полковника і ще одного бранця, який невдовзі дасть свідчення про підозрілу поведінку Без'язикова у полоні. Ми знайшли якісь командири, які знаходяться там. И мы вступили с ними в переговорный процесс. Но так как мы знали, что там у Ивана находится еще один человек, этот правосек, мы решили забрать его в том числе, хотя он, собственно говоря, на нашу территорию очень не хотел идти. Но он психически нездоровый человек, по всей вероятности. То есть. И мы через мать забрали его на нашу территорию. После этого мы с Юрием Александровичем работали на определенную операцию, не будем рассказывать, как она произошла. Вот. И
все договорились, нам тут його просто передали. Ми зустрілися із ним, хлопцем, який має татуювання правого сектора і був полоненим. Це він стверджує, що бачив озброєним і вдягненим у російський однострій полковника Безязикова, тож стверджує, знає справжню ціну його відданості Україні. Та про це ми розповімо дещо згодом. Дати правдиві свідчення про обставини полону, розповісти про все, що там чув і бачив, особливо, якщо не витримавши тиску і катувань, перейшов на бік терористів. Маргарита зізнається, її чоловік розповів слідчим про усе, що пам'ятав, чув і бачив. Відмовився підписувати зізнання лише у тому, що добровільно перейшов на бік терористів. У грудні до Житомира вирушила група слідчих із підозрою для Безязикова у державній зраді. Перейшов фактично на сторону незаконних збройних формувань і працював на них. Він організував збір та обробку інформації про пересування українських підрозділів в районі проведення АТО, аналіз узагальнення цієї інформації з метою розробки виявлення тактичних задумів Збройних сил України. Він мав при собі зброю, що, мабуть, є доволі екстраординарним для осіб, які начебто перебувають у полоні. На доказ вражаючих звинувачень людини, яку ще донедавна називали героєм, зачитують уривки показів тих, хто свідчить. Полковника бачили з посвідченням, підписаним самим ватажком сепаратистів Захарченком. Слідчі викладають уривки перехоплених розмов і розповідають про стеження за Безязиковим після полону. Ми тривалий час займалися збором доказів для того, щоб не робити, скажімо так, поспішних висновків. Була отримана і ця інформація, відповідно. Він перебував безпосередньо на зв'язку у керівництва розвідувального управління так званої Республіканської гвардії ДНР. Неодноразово виїжджав до Ростова-на-Дону. Невже розвідник, за знання і фах якого начебто змагалася не одна банда бойовиків, міг припуститися неприпустимою для досвідченого розвідника помилки у полоні вербувати українського офіцера чомусь на очах у свідків. А повернувшись з полону, знаючи про прискіпливу увагу до себе з боку спецслужб, продовжити співпрацю з терористами. Епізод з майором Косинським, то, що вміняє полковнику зараз. Суть обвинения такова, что полковник Безязыков присутствовал при разговоре боевика с позывным 63 и майора Косинского, при этом 63 пытался завербовать Косинского. При этом полковник стоял в этой же комнате, одетый в форме, его нарядили как елку, одели кобуру. Он не смотрел, что там в этой кобуре, то есть там походу был пистолет, без патронов, понятно, и ему сказали: парень, мы сейчас тут проведем эксперимент, а ты будешь стоять. Если бы полковник не согласился, у него до этого на глазах сделали инвалидом одного человека за неподчинение. Косинский, в суде оглашались его показания, это не секретные показания уже. Он сказал, что Безязыков там не подмигнул, а не сказав, що це все, розвод. Без вагань зустрітися із нами погодився екс-доброволець правого сектора. Це його звільнили з полону разом із Безязыковим. Він розповів, як важко працював на бойовиків у той час, коли, каже, полковник, вдягнений у російський однострій, пив із ними чай та, каже, вільно пересувався територією. Капітан особового діла Сьома, він мені прекрасно розказав, хто такий Безязыков. Занимал там пост, он командовал людьми, он получал удовольствие. Пленный не может носить при себе оружие, он не может получать деньги. Когда он прибыл к генерал-майору Топазову, у него было оружие. Безязыков мне говорил, что он контролировал свой процесс обмена. Не единожды ему предлагал связаться с его родными, передать что весточку, что он жив, что он может
связаться. Он говорил, не надо этого делать. Его свідчення захист ставить під сумнів через пристрасть хлопця до наркотиків, які, зізнається Павло, вживали щодня і просто у камері. Євген Мандажи від спілкування із нами відмовився. Смертю ДТП майора Шмигельського викликає чимало підозр, і не лише у нього, розповідає Олег Вірімієнко. Ми дізналися нещодавно, розслідування кримінального провадження за фактом його смерті було закрите. За відсутністю в діях водія складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286. Слідством було проведено ретельне розслідування, проведено ряд експертиз, зокрема судово-медична, автотехнічна експертиза, експертиза одягу загиблого. Проводився слідчий експеримент за участю рідних загиблого для того, щоб встановити, чи міг водій побачити пішохода. Було встановлено, що він не мав такої можливості. Крім того, потерпілий перебував у стані алкогольного сп'яніння. Намір влаштуватися без'язиковим на роботу ви ж теж намагаються видати за доказ співпраці з терористами. Хоча таку пропозицію, говорить Віталій Титич, полковник отримав від колишніх колег. Та каже, найбільше запитань у нього виникає до самого механізму викриття зрадника. Не їхати і без ухвали суду затримувати без'язикового. Мали отримати ухвалу суду про проведення НСРД, негласних слідчих дій, і почати документувати. Його документувати, як він влаштувався на роботу, як він вступав з контактами, не встановленими мовою оригіналу рапорту, з секретоносцями, якими, як би він намагався отримати від них дані. І найголовніше в момент передачі, як це роблять усі нормальні спецслужби, зафіксувати його момент передачі і накрити, викрити всю цю павутинню ФСБ і ГРУ, які є в нашій країні. Вони агента засвітили, а вся інша сітка, про яку вони ведуть мову в цих документах, отримала сигнал і вживає заходів щодо уникнення від викриття. Тобто це вкрай непрофесійні дії. Я б сказав, вони є злочинними з огляду на військовий стан, який зараз існує в Україні. За час, проведений без'язиковим за ґратами, продовжує адвокат. Матеріали провадження не поповнилися іншими доказами його причетності до зради. Припускає, що справжня причина його переслідування лежить у зовсім іншій площині. Нам нема чого приховувати на цій стадії. Повторюється і заява клієнта, він хоче об'єктивної істини. Є багато доказів непрямих того, що вказана справа є насправді сфабрикованою, да, зовсім для іншої мети, аніж встановлення об'єктивної істини у справі. Найогідніше, що це вони вимагають надати в рамках розслідування цієї міжнародної важливої справи щодо збиття російськими терористичними військами Боїнга. Це дії Служби безпеки України є очевидним злочином, яким можуть дуже зашкодити Україні на міжнародній арені. Олег Вірімієнко переконує, переслідування його підзахисного пов'язане із необхідністю дати суспільству відповідь на запитання, хто відповідатиме за страшні втрати у зоні проведення АТО. Безязыков був как бы в серце события, непосредственно Степановки, і 4 БТРГ заходило з этой стороны в сторону Іловайська. Все, что дальше происходило, то есть так называемая Іловайська тысяча, это вот результат наших великих діячів из Генштаба. Попав в плен к террористам, он делал все, что только можно, чтобы собирать информацию об этой банде, о том, как они работают, как заходит оружие, это гуманитарка. Минулого тижня ми звернулися із запитом до Генерального штабу Збройних сил. Відповідь на момент виходу програми ми не отримали. На камеру нам не раз говорили про те, що справжні винуватці загибелі сотень вояків та втрати великої кількості техніки в АТО нині займають високі владні кабінети. Все кроме действия по вероятности здесь, в Украине. Кто был начальник, почему его начальник непосредственно Ивана здесь, в Украине? Какие секреты может знать он непосредственно? Кто сейчас там пошел на повышение? Ну, вероятнее всего, ну, Иван, ну, как бы не это самое, не участник этих процессов. Ну, я не могу точно утверждать, да, ну, не похоже, по крайней мере, скажем так. Ну, кто-то же это сделал. В Іловайську самый главный секрет, что это была операция МВД. Вопрос по поводу гуманитарных коридоров, огромный вопрос, почему выводили не тем гуманитарным коридором, который пробили войска, я хочу это подчеркнуть. То есть артиллерия и авиация пробила коридор, по которому войска могли выйти.
по какой-то причине окруженные части были направлены в так называемый расстрельный гуманитарный коридор, где противник находился на идеальном для засады расстоянии такой. Я думаю, что ситуация со вторым населенным пунктом, который вы упомянули, точно такая же. Ставлю под сомнение, под очень серьезное сомнение, все, що заявляє Служба безпеки України. Василь Вовк не приховує свого розчарування, спробує використати Безязикова в якості свідка по збитому під Торезом літаку. Екс-головний слідчий говорить, усі докази і винуватці знаходяться в Росії. Їх прізвища давно відомі світовій спільноті. Справу за обвинуваченням Безязикова називає своєрідним рубіконом для колишніх вихованців. Говорить, невідворотнім буде покарання для винуватців сотень смертей українських вояків вже найближчим часом. Я б хотів, щоб вони або доказали повністю вину Безязикова, і ми були б задоволені тим, що все одно покарання невідворотні. І хто б ти не був герой, де б ти не був там в неволі, ти повинен понести покарання за вчинені злочини, або визнали, що була помилка, вибачилися перед Безязиковим і суспільством українським, і сказали, хто замовник цієї помилки. Вибір зберегти життя чи вірність державі завжди супроводжується складною психологічною грою. Телефонні переговори щодо діяльності полковника Безязикова на тій стороні. Там йдеться про користування машиною, про те, що сепаратисти хочуть йому на день народження зібрати 100 доларів. Ставлять Безязикову завдання з'ясувати, чи здатні Збройні Сили України відтяти оцю кішку, яка йде на Маріуполь, відтяти її і розірвати з іншої території ДНР. І Безязиков у телефонних розмовах каже, ну завтра, ну через неділю. Тобто він весь час, вибачте, динаміть їх. Хоч, в принципі, ну, йому як аналітику зробити це було досить просто. Але видно, що він тягне час і не дає їм ніякої відповіді. Наприкінці інтерв'ю Маргарита розповіла про виклик до Генеральної прокуратури України адвоката Веремієнка. Попри те, що говорить, це не пов'язано зі справою її чоловіка, сам факт, каже, змушує її вкотре замислитися над справжньою причиною арешту розвідника. Зараз пропонують варіанти там сотрудничества, и говорят, что если нет, они его в покое не оставят. Ему очень обидно и больно. Он мне сам сказал, говорит, я понимаю, что сейчас понимаю, что мог оставить сиротами своих детей. Понимаешь, что мог погибнуть. А зачем? Історія вже не раз доводила те, що людей, яких довгий час вважали зрадниками, насправді виявилися героями. Ми не намагаємося бодай когось виправдати чи засудити, лише хочемо привернути увагу до історій, в яких насправді чимало темних плям. Ну а відповідь на те, ким виявиться Іван Безязиков, сподіваємося, вже невдовзі дасть справедливий український суд. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень, як і завжди, наша команда бажає вам пильнувати себе та своїх рідних.